Чорнобиль знають усі. Хірошіму і Нагасакі та Фукусіму багато хто. Аварії на заводі «Маяк» і Ленінградський АЕС мало кому відомі, хоча їхні потенційні та довготермінові наслідки можна було би порівняти із наслідками вибуху на Чорнобильській електростанції. Жоден ядерний реактор не є 100% безпечним, і будь-які помилки в його використанні можуть мати катастрофічні наслідки. Я зібрав найбільші із публічно відомих радянських радіаційних аварій. Іноді їхні наслідки важко порівняти, тому я розмістив їх у хронологічному порядку. Там, де відомий рівень небезпеки та наслідків, я додав рівень катастрофи за міжнародною шкалою ІНЕС із величиною від 0 до 7. До речі, я Назар Токар, і це канал Токар.ua, де я розказую простими словами про складні цікаві штуки. Підпишись, постав лайк і напиши будь-який комент, щоб це відео побачило якомога більше людей. А ми починаємо. 18 червня 1948 року на російському комбінаті «Маяк» було виведено на проєктну потужність перший в СРСР уран-графітовий промисловий атомний реактор «Аннушка» для виготовлення військового плутонію. Вже наступного дня сталася перша важка радіаційна аварія. Через недостатнє охолодження кількох уранових блоків відбулося їхнє локальне сплавлення із навколишнім графітом, так званий «козел». Протягом 9 діб канал, що закозлився, розсверлював і розчищав вручну чоловічий персонал реактора, а також солдати будівельних батальйонів. У ході ліквідації аварії всі вони отримали величезні дози опромінення. На той час вчені лише епізодично знали про негативний вплив радіації на живі організми. Якщо високоактивні відходи зберігалися на комбінаті «Маяк» у спеціальних ємностях, то середньо- і низькоактивні відходи просто так зливалися у річку під назвою «Теча». Внаслідок масового скидання комбінатом рідких радіоактивних відходів у річку, опромінення отримали більше 120 тисяч людей у 41 населеному пункті, що знаходилися нижче за течією від комбінату. Найбільшу дозу опромінення отримали 28 тисяч людей із прибережних населених пунктів по річці Теча. Середня індивідуальна доза склала 210 мілізівертів. У частини людей було діагностовано хронічну променеву хворобу. Через 15-20 років всього 7,5 тисяч людей буде відселено із цих регіонів. При цьому основну частину села Муслюмово почали відселяти від річки лише 2009 року, тобто через 60 років після катастрофи. Скидання відходів до річки проводилося до 1956 року. Спочатку місцевих жителів ні про що не попереджали, і вони спокійнесенько продовжували користуватися забрудненою річковою водою. Основне забруднення, практично 98%, річка отримала із березня 50-го до жовтня 51-го року. Тоді скиди відходів були майже безконтрольними. Всього із 49-го по 56-й рік у течу скинули 76 мільйонів кубометрів забрудненої води. Площа забрудненої території сягнула 2 тисяч квадратних кілометрів. Сьогодні вода у течі перевищує фонові значення по стронцію-90 у 300-700 разів. Стронцій-90 добре накопичується у кістках, що призводить до тривалого опромінення. Зараз у селі Муслюмово рівень випромінення сягає 800 мікрорентген на годину, при тому, що безпечним вважається рівень радіації до 30-50 мікрорентген на годину. 29 вересня 1957 року на уже відомому нам комбінаті «Маяк» у Челябинській області вибухнула ємність для радіоактивних відходів. У ній містилося 80 кубометрів високоактивних ядерних відходів. Потужність вибуху оцінили у 70-100 тонн у тротиловому еквіваленті. Сама ємність являла собою підземний сталевий циліндр діаметром 18-20 метрів і глибиною 10-12. Дно та стінки сховища складалися із арматури, залитої бетоном товщиною 1 метр. Згори ємність накривали кришкою вагою у 160 тонн. Згори споруду засипали на 2 метри землею. Вибух зруйнував бетонне перекриття, кришку було відкинуто вбік, і в атмосферу потрапило близько 20 мільйонів кюрі радіоактивних речовин. Радіоактивна хмара пройшла над Челябинською, Свердловською та Тюменською областями, утворивши так званий Східноуральський радіоактивний слід площею понад 20 тисяч квадратних кілометрів.
Протягом перших годин після вибуху, поки не почалася евакуація, більше 5 тисяч людей отримали разове опромінення до 100 рентгенів. У ліквідації наслідків аварії у 57-59 роках брали участь до 30 тисяч солдатів, і до розвалу Совка ця катастрофа була засекреченою. Загальну кількість постраждалих оцінювали тоді у 270 тисяч мешканців. 1961 рік видався плідним на ядерні аварії. Перший совєтський підводний човен К-19, що міг нести ядерні балістичні ракети, мирно плавав на півночі Атлантичного океану, поблизу Ісландії. 4 липня в реакторі було виявлено витік, який міг призвести до його вибуху. Реактор не мав системи охолодження, тому членам команди довелося заходити у відділення реактору і чинити витік руками, отримуючи дози опромінення, несумісні з життям. Усі 8 моряків, які чинили реактор, померли протягом кількох тижнів після аварії. Радіаційне зараження також отримала решта екіпажу, сам човен і ракети. Інший човен відбуксирував К-19 на базу, де його ще 2 роки ремонтували. Під час ремонту було успішно заражено навколишню місцевість і опромінено робітників ремонтного цеху. Протягом кількох років ще 20 членів екіпажу померли від променевої хвороби. Зі 139 членів екіпажу до сьогодні залишилося в живих 15 людей. Завод «Маяк» використовував озеро Карачай для скидання рідких радіоактивних відходів. У квітні 67-го року воно дуже обміліло. При цьому оголилися до 3 гектарів прибережної смуги та 3 гектари дна озера. В результаті того, що вітер розносив радіоактивні відкладення із дна озера, було забруднено територію у 1800 квадратних кілометрів, де жило 40 тисяч людей. 1970 року на заводі «Красне Сормово» у Нижньому Новгороді будували черговий мирний атомний підводний човен К-320. 18 січня стався випадковий запуск ядерного реактора, який запрацював на величезній потужності протягом 10-15 секунд і частково зруйнувався. Сталося радіоактивне зараження цеху, де будувалося судно. Там перебувало близько 1000 робітників. Через те, що цех був закритим, зараження місцевості навколо вдалося уникнути. Але багато працівників не отримали жодної дезактивації та медичної допомоги. Рівень випромінювання в цеху сягав 60 тисяч рентген. 23 працівників загинули одразу, 3 померли через тиждень у лікарні від гострої променевої хвороби. Решту працівників примусили написати документ про нерозголошення терміном на 25 років. Окрім того, було здійснено скидання радіоактивної води у Волгу. 1975 року на Ленінградській АЕС сталася аварія, дуже схожа на Чорнобильську. Так само вона сталася вночі і так само реактор працював на рівні 50% від номінальної потужності. Як і в Чорнобилі, перед аварією потужність через помилку оператора впала до нуля. Її так само почали піднімати. Через руйнування однієї зі збірок для виділення тепла викид радіоактивних часток у атмосферу тривав протягом цілого місяця. В атмосферу потрапило до 1,5 мільйона кюрі радіоактивних речовин. Для порівняння, за Чорнобильською аварією в довкілля було викинуто 50 мільйонів кюрі. Тонни рідких радіоактивних відходів також було скинуто до Балтійського моря. Після аварії радіаційний фон у місті Сосновий Бор сягав до кількох рентгенів на годину, що у кілька сотень разів вище за допустиму норму. Місто буквально світилося від випромінення. Підвищення радіаційного фону було зареєстровано навіть у Фінляндії. При цьому жителям міста та навколишніх регіонів не було оголошено про небезпеку. Фактично, від потужної катастрофи 75-го року Ленінград вберіг щасливий випадок. У січні 78-го року совєтський розвідувальний супутник «Космос-954» вагою 4,5 тонни із ядерною установкою на борту впав у Канаді. Супутник провів 4 місяці на орбіті, із них 3 місяці наземні станції не мали з ним зв'язку. Падіння спричинило радіоактивне зараження частини північно-західних територій. Одну з версій падіння супутника було опубліковано у газеті «Правда». Згідно з нею, американці влучили лазерами в супутник, коли той пролітав над полігоном в Австралії.
Вперше, прочитавши цю історію, я не повірив, що це не сценарій якогось фільму. Але ні, ця історія реально сталася у багатоквартирному будинку у Краматорську. Наприкінці 70-х років в одному з кар'єрів на Донеччині робітники загубили невеличку капсулу із радіоактивною речовиною – цезієм-137. Ця подія викликала паніку у керівництва, адже щебені з цього кар'єру доставляли по всьому Совку і навіть до Москви. За особистим наказом Брежнєва видобуток щебеню було припинено, але капсулу так і не знайшли. 1980 року у Краматорську було здано в експлуатацію панельний будинок номер 7 по вулиці Гвардійців-Кантемирівців. Тепер це вулиця Марії Приймаченко. Загублена ампула розміром 8 на 4 мм виявилася вмурованою в одну зі стін дитячої кімнати. Капсула випромінювала 200 мілірентген на годину, при тому, що природній радіаційний фон складає 25 мікрорентген на годину. Тому, якщо я не помиляюся у розрахунках, то радіаційний фон у дитячій кімнаті перевищував норму у 8 тисяч разів. Після того, як до будинку заселилися мешканці, в одній з квартир почали помирати люди. За рік померла 18-річна дівчина, через рік померли її мати та брат. Нові власники квартири невдовзі втратили сина. У всіх загиблих лікарі констатували один і той же діагноз – лейкемію. Однак цей збіг ані трохи не здивував медиків. Лише наполегливість батька хлопчика дозволила визначити причину. Детальне розслідування виявило високий рівень радіоактивності у дитячій кімнаті, у суміжній квартирі за стінкою та у квартирі на поверх вище. Шматок стіни доставили до Київського інституту ядерних досліджень, де вчені врешті виявили злощасну капсулу. Результатом зараження протягом 9 років стала загибель 4 дітей, 2 дорослих та інвалідність 17 людей. 1982 року у Мурманській області сталася радіаційна аварія на береговій технічній базі для обслуговування атомних підводних човнів. Сховище відпрацьованого ядерного палива на губі Андрієва було введено в експлуатацію 1961 року. Його будували солдати строкової служби, тож якість будівництва була дуже низькою. Басейни з водою, де охолоджувалися капсули із ядерним паливом, мали тріщини. У лютому 82-го року зі сховища почався витік радіоактивної води. Ліквідація аварії тривала з 83-го до 89-го року. Протягом цього часу у води Баренцева моря вилилося 700 тисяч тонн високорадіоактивної води. 10 серпня 1985 року при ремонті атомного підводного човна на заводі у бухті Чажма було піднято кришку реактора. У цей момент на швидкості, що перевищувала дозволену в бухті, повз неї пройшов торпедний катер. Через підняту хвилю плавучий кран, що тримав кришку, підняв її іще вище. І реактор вийшов на пусковий режим, через що стався тепловий вибух. Миттєво загинули 11 людей, що знаходилося поруч. Їхні тіла було практично повністю випаровано від вибуху. У центрі вибуху рівень радіації становив 90 тисяч рентген на годину. Його змогли визначити за вцілілою золотою обручкою одного із загиблих офіцерів. На підводному човні почалася пожежа, яка супроводжувалася потужними викидами радіоактивного пилу та пари. Очевидці розповідали про великі язики полум'я та клуби бурого диму, що виривалися із корпусу човна. Кришку реактора вагою кілька тонн було відкинуто на сотню метрів. Гасінням займалися непідготовлені співробітники і працівники судоремонтного підприємства, а також екіпажі сусідніх човнів. При цьому вони не мали ні спецодягу, ні відповідної техніки. Учасникам заборонили розповідати про аварію, завод очистили військові і було посилено пропускний режим заводу. Також було відключено зв'язок селища із зовнішнім світом. Внаслідок аварії постраждали 290 людей. Із них 11 загинули в момент аварії, у 10 зафіксовано гостру променеву хворобу, у 39 – променеву реакцію. Городський совет народних депутатів сообщает, что в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка.
26 квітня 1986 року стався вибух на 4-му реакторі Чорнобильської атомної станції в Україні. Це призвело до найсильнішого радіаційного забруднення за всю історію людства. Під час проведення експерименту внаслідок двох теплових вибухів та пожежі в атмосферу було викинуто щонайменше 5% радіоактивної зони реактору. Протягом перших годин після аварії із двох приладів для випромінювання радіації, розрахованих на 1000 рентген на годину, один вийшов із ладу, а до іншого не змогли дістатися через завали. Тому спершу ніхто точно не знав рівня радіації у приміщеннях блоку і не розумів, яким був стан реактору. Володимир Правик, керівник першої бригади пожежників, які прибули на ЧАЕС, пояснив потім, що пожежники працювали без протигазів та відповідного захисного одягу. Їм просто не повідомили, що сталося, і вони виїжджали на звичайну пожежу. У деяких місцях незахищені працівники могли отримати смертельну дозу радіації за кілька хвилин. Правик помер за 3 тижні від гострої променевої хвороби. За різними оцінками, викид радіоактивних речовин був у 300-400 разів більшим, ніж під час бомбардування Хірошіми. Хмара радіоактивного попелу пройшла над західною частиною СРСР, більшою частиною Європи, східною частиною США. Приблизно 60% радіоактивних речовин осіло на території Білорусі. Офіційно протягом перших місяців після вибуху загинуло 50 людей, але реальну кількість постраждалих встановити так і не вдалося. Населення не повідомляли про масштаби трагедії, і 1 травня в Києві, куди протягом перших днів віяв вітер з Чорнобиля, провели парад. Рентгенометр Академії наук УРСР цього дня фіксував радіаційний фон на рівні 2500 мікрорентген на годину, за середнього фонового значення в місті – 15 мікрорентген на годину. Спершу керівництво УРСР та СРСР намагалося приховати масштаби трагедії. Але після того, як у Швеції було виявлено радіоактивні частки, принесені з СРСР, почалася евакуація 130 тисяч жителів Київщини. Радіоактивного зараження зазнали близько 600 тисяч людей. Насамперед, це ліквідатори катастрофи. 10% ліквідаторів невдовзі померло, а 165 тисяч отримали інвалідність. Навколо ЧАЕС було створено 30-кілометрову зону відчуження, а над 4-м енергоблоком побудовано захисний саркофаг. Є різні версії щодо причин трагедії. Спершу офіційні звіти покладали всю відповідальність виключно на помилки персоналу. Цю ж версію підтримало МАГАТЕ у звіті 86-го року. Але згодом цю версію переглянуло, і вже за 7 років у новому звіті одним із можливих причин аварії було вказано помилки при проєктуванні реактору та недостатнє інформування персоналу про його особливості. 2022 року, під час повномасштабного вторгнення братського народу до України, росіяни ненадовго захопили Чорнобильську АЕС і пограбували її, після чого героїчно відступили з місця події. Після них у забруднених радіацією районах було виявлено викопані військовими окопи. За неперевіреними даними, ці військові відтоді могли носити титул «Ваша світлість». 1991 року СРСР успішно розвалився, і естафету світового лідерства у ядерних катастрофах підхопила Росія. В одному з наступних відео я розкажу про найбільші ядерні катастрофи сучасності і минулого, що сталися без участі СРСР. Так, були і такі. А з вами був Назар Токар. Ліпіть лайк, підпишіться і до нових зустрічей в ефірі.